Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми працюємо наживо і маємо для вас найголовнішу актуальну і перевірену інформацію, як завжди, в ефірі нашого телеканалу. Сьогодні будемо говорити далі про посівну кампанію в період війни. Ви знаєте, отже, от буквально вчора сказали, що Україна, дасть Бог, зможе засіяти 70% своїх площ, 30%, на жаль. Ну, от поки що вони втрачені, окуповані або заміновані, але, дай Боже, на цих 70% все ж таки в період воєнного часу зможуть посіяти, ну і зібрати урожай. Про це не тільки. Маємо нагоду розпитати в людини, яка знає значно більше. Це Руслан Хомич, голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Волині. Мої вітання вам, пане Руслане. Доброго дня. Ви знаєте, я от найперше, ми будемо говорити про посівну кампанію і про борщовий набір, садять його чи не сіють, але взагалі в період війни, як воно займатися фермерством і які виклики ось перед вами саме в цей період війни? Адже досі так працювати в такій напруженій атмосфері не було коли. Ну, там 14-й рік, 15-й, 16-й, 17-й, це ще було далі від нас, але до нас все ж таки, як то кажуть, наблизилася ця ситуація значно ближче. Ну, для мене це не привикати. Бо я якби працював, і починаючи з 14-го року, насправді велику частину часу кожен рік я перебував там в Луганській, Донецькій області. Тобто з такими місіями, не знаю, волонтерськими чи з якими, але з ремонтами техніки, з волонтерської місії. Ну, мені особисто це не привикати. Хотілося б вже відпочити і жити в мирному такому суспільстві. На превеликий жаль, нам не дають цього. Ми маємо вистояти. Я вірю, що ми вистоїмо. Не знаю, якою ціною, але вистоїмо. Як будуть сіятися аграрії? Я вчора наших посадовців слухав з нашого міністерства. Розумієте, їм, напевно, легше. Тому що сьогодні 23-й день, як ми подали документи на оці нульові кредити на 6 місяців. Ну, взагалі це абсурд на 6 місяців давати кредит, тому що пізні культури ми навіть не зберемо. Вони не говорять про те, що фермери стикнулися зараз з такою річчю, що вони просто не можуть реалізувати ту ж саму кукурудзу і все інше. Вони її не можуть реалізувати, бо вона виходить ЖД транспортом через Польщу. Це те, що є, те, що залишилося, так, правильно? Так, за що треба жити. Тобто доступ до кредитів, він настільки зарегульований, тобто бумаготворчий цей процес, таке враження, що багато людей не розуміють, що справді в нас війна. От війна. Багато фермерів, вони знову ж стали в ролі волонтерів, вони попідписували, і я в тому числі, ми попідписували контракти, хоча в нас ми заброньовані на посів, і це мобілізаційний припис, ніхто його не відміняв, ми мусимо посіяти, ми розуміємо, ми мусимо посіяти. Хоча говорять, що багато всього є, але я кожен день відправляю в міста, ну, скажімо так, з громадою Волині, бо це дуже багато людей, це сільські громади, буквально кожен день дзвонять зранку до вечора. Тобто, і дзвонять ті міста. Сьогодні будемо грозити на Харків, вчора грозили на Харків, сьогодні будемо шукати, і завтра будемо на Харків грозити, поки є змога. То, що це мільйонне місто, і біля нього там дуже багато людей просто хочуть їсти. І от на такому фоні, я вчора говорив з організацією FAO, це всесвітня організація, яка опікується продовольчою безпекою світу. І це так, якби дочірна організація, Організація Об'єднаних Націй. У мене вчора була Zoom-конференція, ми напряму говорили про такі речі, про які, на превеликий жаль, знову ж деякі з чиновників нашого рівня державного, які опікуються агросектором, не говорять. І ми говорили про ті речі, що сьогодні країну спасають не представники великих агрохолдингів, на превеликий жаль, а маленьких людей, військових, рятують від голоду, рятують прості люди. Оті, яких називали раніше односібники, або домогосподині з міста, які ліплять вареники, ми там возимо муку, вони ліплять. Ця допомога, вона ніде не говориться, за нашими підрахунками, від 50 до 200 тонн щоденно з Волині йде готової продукції. Від 50 до 200 тонн. Звідки така інформація? Тому що я якось спілкуюся з нашим колом, і тільки оце наша половина Волині, де я спілкуюся, то в день відходять фурами. Боюсь сказати, ще з чим. Ну, дуже, дуже багато. Тобто, якщо зараз грузиться 8 фур, ну, то уявляєте, про що мова йде. Це ми говоримо про тих людей, для яких був написаний закон 56.00, він зараз призупинений, але ще це недостовірна інформація.
про податкове зобов'язання для цих простеньких людей. Воно було зроблено, я не можу лукавити, воно було зроблено для того, щоб не наповнити бюджет, а для того, щоб вони відмовились до 24-го року, чим більше продали землі великим агрохолдингам. Знаєте, я теж пригадую цей момент, але ось я, пане Руслане, повернуся до ситуації з кредитами. Насправді, це було 13 березня, і саме тоді якраз і уряд ухвалив постанову, якою визначена фінансова підтримка для аграріїв на період воєнного стану. Роман Лещенко, міністр аграрної політики і продовольства, якраз ось і підписав от цю програму. Йдеться тривалість її 6 місяців. Про що йдеться? Про одноосібника, який обробляє 10 тисяч гектарів землі. Ось тут такий момент, який прописаний. І компенсація відсоткової ставки до 50 мільйонів гривень. Ну і ось, наприклад, йдеться про аграрні виробники, які мають не більше 20 мільйонів євро обороту на рік. Ну ось такі приблизні рамки стоять от в цих кредитах. Я повернуся назад до вашої відповіді. Простими словами, як сьогодні отримати кредити звичайним фермерам, одноосібникам, для того, щоб ще встигнути посіяти пізні культури? Ми розуміємо, що тільки зараз на старті посівна, багато хто сіє зараз і цукровий буряк, починають сіяти звичайну городину. Як це, простими словами, отримати цей кредит? Одноосібники не отримають. Фермерське господарство до 100 гектарів, є така інформація. Значить, вона, якби не публічна, але вони не отримають, тобто, які менше 100 гектарів мають. Ці кредити, я ж знову кажу, ми подали документи, сьогодні 23-й день в два банки подали, ми до них ще не дійшли. Я от мушу запитати, що це за банки? Це державні банки, так, які надають кредити? Це Ощадбанк? Приватбанк і Укргазбанк. Тобто, ми ще не дійшли. Тобто, йдуть бумаготворчі процеси. Хлопці не розуміють, що в нас зараз підтоплені поля, ми їх ловимо маленькими кусочками, в приморозі ми ловимо. Ми посіємося, навіть без банків. Але про ці бумаготворчі, напевно, будемо офіційно писати листи. В Нацбанк будемо писати, в комісію по відшкодуванню цих кредитів. Тобто, з чим це пов'язано? Тобто, в період війни. Ви кажете про бумаготворчий процес. Тобто, потрібно зібрати кучу довідок. Оцього всього не потрібно. Збирається, перевіряється твої агенти, з ким ти контрактуєш. Там дуже багато пов'язаних осіб збирають. Тобто, і мене звинувачують, якщо я здаю, наприклад, продукцію те місце, де мені найбільше платять, то мене звинувачують, що я пов'язаний з цією фірмою. Тобто, шукають корупційну складову, Корупційну складову, кажу, так в мене найбільша ціна там, це ринкові мови. Я маю продавати свою продукцію будь-де і де хочу. Тобто, де мені це вигідніше. Йдеться навіть про продаж майбутнього врожаю, правильно я розумію? Ну, це беруться документи за минулі врожаї, розумієте? І от в нас є банальний приклад, я мушу сказати, бо це болить. У мене бухгалтерія на аутсорсингу. Вона знаходиться в окупованій території в Новій Каховці. Мені при евакуації застрілили одну з бухгалтерів. І я їм пояснюю, що в мене вдома нема кому зайти до комп'ютера. В мене немає кому зайти. Бо я вчора вернувся з одного переднього краю, їду на другий. Добре, що вдома зять допомагає хлопцям, вони сидять на полі. Нас дуже мало. У нас 7 працюючих працівників, я 8. А мене зараз обставини не допускають працювати. І ми мусимо працювати там. І мене звинувачують, от ту папірчика ще треба було, кажу, у нас фізично нема кому вам зробити той папірчик. Розумієте? Ну, але зрештою, як я знаю, що багато мені дзвонять, телефонують, бігають з каністрою. Є такі речі, оце напряму до посівної, коли фермерам за отримані кошти, безготівкові кошти, ми хочемо дизельне паливо купити, воно набагато вище ціна, ніж на заправочних станціях. В перші дні війни взагалі нам відмовляли в продажі палива, взагалі. І зараз хлопці якось викручуються, тобто кожен день мені дзвонять ці проблеми з паливомастильними. Те, що такі шалені ціни на мінеральне добро вони не можуть купити, чекали, зараз відмінили товарні кредити. І люди якраз чекали фермерські господарства, які працюють в законі. От ми там звітність встигли ще здати, все нормально у мене в фермерському господарстві. Хотіли отримати оці гроші, які держава пообіцяла дати, для того, щоб купити ці паливомастильні, мінеральні добрива, запасні частини. Тому що зараз такий колапс, і фермер так, він вночі чергує, тут підписав контракт теробороні чи де, вроді би зарезервований, але він служить тут, і виходить, він ще сіє оці поля все в таких умовах. Насправді це дуже складно, і це займе час. Маленькі випали з цього сегменту. Єдине, хочу таку річ сказати,
що ФАО пообіцяло виділити, ми не знаємо на що, і ми просили, щоб це були цілеспрямовані. Ви виділили 50 мільйонів доларів чи євро, ще не знаю, в якій валюті. Взагалі сума в 200 мільйонів для того, щоб підтримати аграрний сектор України. Ми просили, щоб це дали тим людям, які зараз рятують цю країну, тобто найменшому сегменту, не підприємствам, які мають більше 10 тисяч гектарів. Це вважаю, що це неправильно. Слідуючи... І коли надійдуть гроші, що вони сказали? Ми нічого не сказали, тобто вони нас послухали, ми їм реальні картини, це Київська область, була, наш президент виступав, надали мені слово, аграрна академія наша виступала, представники, тобто саму ситуацію, що у нас реальна війна в Україні, там, де заходять, з чим стикнулися, треба допомагати буде тим фермерським господарствам, де вже пройшли російські війська. Вони повністю знищують сільськогосподарську техніку і інфраструктуру. Херсон. Повністю. Не тільки Херсон, кругом. Це ж і Чернігівщина, Сумщина, кругом. Вони цілеспрямовано випалюють, вибивають повністю. Мало того, вони вибивають фізично. От знайомий фермер допомагав з сином, ділися. Тепер хочу сказати, що наша асоціація фермерів для членів асоціації фермерів. Хто почує, вони зрозуміють. Хто має членський квиток, у нас дуже багато одноосібників. Вчора мені з Латвії, Латвійський союз дорадників прислав 4 посилки. Ми їм написали список, що не давайте, ми не просимо вас коштів. Дайте нам хороший, дорогий сегмент овочів, борщового набору. Вчора... Насіння. Так, воно мені вчора прийшло. Я особисто для себе купив. Це шалені кошти. Ми заплатили 190 тисяч гривень, це в межах 15 гектарів посіяти овочі. Я маю. Але ми для маленьких господарств, які є членами асоціації фермерів, ми їх обзвонимо, будемо виділяти по відомості, всім роздамо насіння. Якісне, гарне насіння, це столовий буряк, морква, капуста. Безкоштовно, так. Так, ми попросили... До речі, я одразу запитаю, от зараз такі, як ви кажете, дрібні фермери, які мають нагоду і торгувати в межах нашої громади, і знову ж таки там можуть купити продукти і переселенці, які до нас приїжджають, вони зможуть отримати? Так, вони зможуть отримати. У нас є, тобто ми не закрита організація, ми громадська організація. Тобто ми не можемо, ну, скажімо, ми робимо речі, згуртовані в якусь групу, і ми від імені асоціації написали, нам на асоціацію фермерів адресно прийшла посилка на громадську організацію. І вчора у ФАО ми представляли якраз асоціацію фермерів та приватних землевласників, тобто фермера і маленького одноосібника. У нас будь-хто може бути членом асоціації фермерів, хто має дотичність до будь-якого виробництва або переробки на землі. До вас зараз можна якось доєднатися тим, так, хто так, дійсно так, хоче так, і легально так, отримати так, ось це навіть насіння і допомогу, і мати так, контакти, так. Так? Скільки треба мати площі, щоб стати членом асоціації фермерів? Одного горщика з квіточками на балконі. На балконі, навіть. Ну, я жартую, так я сказав. У нас є люди унікальні. Але ви знаєте, мене так часто вражає те, що, незважаючи на воєнний стан, є момент, знаєте, навіть для жартів. Той, хто навіть вирощує на балконі, може стати членом асоціації фермерів. Навіть для цього, знаєте, ну, періоду є моменти квіткарі, для того, щоб підтримати. Так, да, квіткарі – це унікальні люди. Ми ставимося з великою пошаною до тих, хто має унікальний бізнес. Тобто вирощує так. якісь унікальні речі. Або равлики, наприклад. І це ж теж фермерство, так, правда? До посівної дуже швидко, бо мало часу. Значить, ми стараємося будь-яким методом підтримати. І чому я казав, що дайте нам насіння? Тому що прийде осінь, ми все рівно вимушені будемо кормити дуже велику кількість переселенців, військових, постраждалих от там, бабусь, дідусів, діток. Тому що Європа, отримавши такий наплив біженців наших, той запас продуктів, які мали би право вивезти сюди на надлишок, вони мусять скормлювати там. Тобто це дуже серйозна річ. І ФАО, якраз вчора представники організації ФАО, тверезо ми розуміємо, що Росія і Україна були, вони вивозили дуже велику кількість продукції своїх територій на продаж. Значить, що Росія, що Україна не зможуть ту кількість просто фізично виростити і вивезти. На Росії покладено заборони дуже великі, тобто в них просто забирати не будуть, хоч в них там мирніша територія. А в нас просто-напросто фізично це не буде. Це пов'язано з кількістю людей, які виїхали, бо борщовий набір він має, передбачає кількість рук. Значить, для збирання, для обробки, для того всього іншого. І багато ще нюансів є, воно так все взаємопов'язано, просто-напросто, що ми будемо своїх одноосібників, яким роздавати, просити частину продукції, просто-напросто потім не здавати нам, а резервувати для того, щоб
ну, критичні речі ділитися з країною, ну, зрештою, з людьми. Буде достатньо овочесховищ, що ти мушу запитати цей момент? Я думаю, що буде. Якщо не буде, будемо якби застосовувати дідівські методи, в нас є кіпчики і всякі такі. Погода, от, до речі, запитаю, пане Руслан, погода сприяє зараз для посівної борщового набору? От вже обробляється земля і стартуємо. Вона обробляється дуже холодно, ну, скажімо, борщовий набір завжди трішки тепліше, дуже холодно. Перезволоження зараз є на теперішній момент, трішки треба почекати, поки тепліші моменти, бо воно може просто-напросто втратити насіння. Ми пригадуємо, як свого часу, пригадуєте, були перепади з величезною спекою в травні, дай Бог, щоб нам погода вистояла. Як оцінюєте втрати взагалі по територіальній, знаєте, цілісності України, по відсотковій втраті полів, от зараз я вас запитаю, так, там, де є заміновані поля, а це ще рік, два, три, чотири, якщо не більше, поки їх всіх розмінують. Ну, що говорять, можливо, ваші фермери звідти? Починаючи з Київщини, от я тепер з-під Бородянки вернувся. Розумієте, це ж не тільки втрата поля. Якщо нема господаря, кому сіяти, то те поле ж втрачено, навіть якщо воно фізично готове до сівби. Тому що це настільки, ну, настільки пов'язано і з людьми, і з тими, хто має сіяти, і з технікою. І багато-багато моментів. Тобто, на моє переконання, оця половина України тут ще є, значить, від Києва, то ми будемо, ну, якби сіємося нормально, все. Далі вони там будуть такими шахматним порядком висіватися. Клаптиками, де можна, так? Да. Де є люди живі, де є техніка не знищена, де є засоби, з якими матеріальні можна сіяти, вони будуть сіятися. Я не думаю, що ми будемо голодувати, тому що в нас країна, ну, унікальна. Тобто, зараз заборонений вивоз там певних продуктів харчування, це держава правильно зробила. Вони зараз шукають метод, як у фермерів викупити цю продукцію, щоб фермер стався дієздатний, тобто, щоб він міг ще посіяти. Ну і я, в мене прохання, хто мене буде чути, просто трішки зрозуміти, що війна в нас не закінчена, вона в нас в розпалі. Ми не знаємо, що чекати від тих орків, не знаю, хто назвав, але це правильно названо. Це я раніше відносився нормально, нормальних там немає. Нормальні там одиниці, може, є, які виходять і арештовують. Нормальних в цій країні немає. Я маю на увазі Росію. І, ну, дуже складно. Посівна пройде, я думаю, що пройде. Дуже багато хлопців мобілізовані, тобто вони призвані. На серед фермерів? Фермерів, односівників дуже багато. Я, користуючись ефіром, буду просити дуже банальну річ. Якщо в вашому селі є призвані сусід, брат, кум, будь-хто, і ви знаєте, що вони обробляли клапоть земель, і там залишились самі жінки, хлопці, треба десь переступити, виділити свій час, зробити ту луку і посіяти ті поля, бо хтось за нас там в окопах стоїть. Тобто, якщо ви кожного свого сусіда, я думаю, це не займе багато часу, орите собі нивку і виворите йому, ну, тим жінкам, які залишилися без господарів, ну, це буде правильно. Тому що ми живемо, ведемо бізнес і ми маємо тут якби допомагати цим родинам. О, в когось є лежачі, в когось маленькі діти, ми з ним стикаємося, маємося на увазі в тих хлопців, які пішли. То їм треба просто допомогти пройти весну. Раз ми тут осталися, ми маємо це зробити. Ви знаєте, я можу запитати, пане Руслане, ви допомагаєте тим, хто переселяється на наші території, так? Я знаю, що ви допомагали і в поселенні великої багатодітної родини. Вони якось долучаються до співпраці з фермерами? Є такі хлопці, чоловіки? От ви зараз кажете, звертаєтеся до наших, щоб допомагали, але до нас приїхало дуже багато чоловіків з робочими руками. Можливо, їх вони допоможуть? Дивіться. Ну, напевно, правильно було б їм запропонувати. Ну, запропонувати долучитися. Якщо є такі, ну, скажімо, є речі, які їм підходять, або, ну, фізично, або в навиках, тобто, яку вони можуть зробити, то, значить, можна робити. Тому що, наприклад, моя донька в Польщі сьогодні о 5-й годині пішла до фермера доїти корів. Ну, це нормально, розумієте? І я вважаю, що якщо переселенці приїхали сюди, хто з них хоче, це не примусово. Тобто, якщо хтось хоче і розуміє, що цю країну треба підтримати, це треба не обов'язково, бо бачу таку ситуацію, дуже нормальні, ну, люди, які постраждали і свідомі. А є такі, просто сидять з пивом собі і відпочивають, поки наші їздять, їм ліплять вареники. По селах ви маєте на увазі ця ситуація, так? Так, так. Я вважаю, що це має бути якось, ну, є громада, є старости, є депутати, є сільський актив. Тобто, не принижуючи нікого, ми маємо розуміти, ми живемо в сільській місцевості, зараз така пора, що кожні пара рук, вона на вагу золота. Пане Руслан, все ж таки, от ви сказали про те, що ці кредити і ці гроші, які дає сьогодні держава, дуже потрібні на мінеральні добрива і потрібні на паливно-мастильні матеріали і на запчастини, тому що розуміємо, що техніка може стати, а запчастини купити не встигнемо.
то вам все ж таки вдалося щось отримати? Якісь гроші? Чи купити, можливо, в бартер? Чи купити, можливо, наперед, а потім розрахуватися? Знаєте, в мене дуже хороша історія кредитування партнерств. І от коли була таке загострення, нерозуміння, мені одні мої партнери за гроші мені не продали дизельного палива, не буду називати компанію, бо там люди не піднівільні, а інші просто зателефонували, спитали, чи без грошей приймете паливо. І я його прийняв. Це так. І історію мушу сказати, бо болить, тут поряд, у нас є компанія за вами, поряд, буквально через дорогу. Ми перед самою війною зарезервували два нові трактори, тому що в мене новостворене фермерське господарство, вони нам треба для роботи, не для якихось таких преференцій. Нам виписали квитанцію, тобто рахунок на ці трактори. І один з банків, правда, це іноземний банк в Луцьку, 25 числа мав виділити кошти, 24-го почалася війна. Ці трактори, я ще вчора дивився, стоять. Але державна компанія підняла на них ціну десь на 30%. Тобто з початку війни. Вони ще стоять, але коштів нам банк не дав. І ми чекали оці кредити, але ці кредити, кажуть, буде обмежені, що це паливомастильні матеріали і мінеральне добриво. Кажу, хлопці, а куди заливають паливомастильні матеріали і хто має розкидати добриво? Трактори, якщо я їх не маю, ви мене обмежуєте. Це прямі речі на посівну компанію. Тобто там є дуже багато запитань. Я розумію, що війна. Я хочу подякувати нашому президенту, нашому прем'єру, але не хочу дякувати їхньому оточенню, таких менших чиновників, які або не розуміють, або свідомо роблять шкоду. То що буде з тракторами? Вдасться чи не вдасться вам їх отримати? Ви знаєте, чи вони вже будуть... Пані Ірино, я пройшов в цьому житті стільки, і починаючи з 14 року, що нам прийдеться орати саперними лопатками, ми будемо це робити і точно будемо сіяти. Але я дуже ціную хороші партнерські стосунки і дуже, казали мої діти, коли в школі, кажуть, що ви такі злопам'ятні, Руслан Миколаївич? Кажу, завжди такі речі, які пов'язані з падлючеством, людина не можна пробачати, бо воно проходить. Таких людей треба вчити, як себе поводити в суспільстві. Якщо ти займаєш керівну посаду і тобі платить народ, то ти маєш питати той народ, що з ним робить. От якісь такі речі. Нам Латвія прислала безкоштовно насіння протягом тижня. Наші банки протягом 23 днів не можуть народити кредит. Я їм кажу, заберуть мені оці трактори, значить, я не зможу вчасно, от хлопці мої сьогодні сіються. І мене зять питає, у нас ще залишок є мінерального добрива. Кажу, розтягни хоч по 100 кілограм, тому що не можна просто сіяти. Ми сіємо, ми сіємо. Ми поміняли культури, ми собі... до речі, з приводу поміняння зміни культур, є щось таке, що буде в пріоритеті? От, наприклад, картопля. Ми свого часу казали, що її невигідно було садити. Розказую ситуацію. Її невигідно і по сьогоднішній день, тому що у моїх селян достовірна інформація. Вчора заїжджаю в село Студині, 2 гривні 50 копійок у них забирають картоплю. На Миколаївщині її продають спекулянти по 40 гривень за кілограм. Розумієте? А ми її, я вчора представникам ФАО говорив, з 24 лютого моє оточення, мої одноосібники, мої фермери віддають продукцію безкоштовно. Ми не продаємо. Ми склади зачищаємо, перемелюємо пшеницю. Дякуючи Вілії, великими обсягами хлопці мої здають машинами, вони перемелюють на ЗСУ, на втрачені ці... Обласні центри, де йдуть ці бойові дії. На муку віддаєте, одразу сотні, готово. Сотні тонн від них. Вони тратять теж свої ресурси, вони перемелюють, дають якісну муку, навіть міняють, як неякісно. Ми перемелюємо, дівчата це все мелять. Овочевий набір, це виколюють масово. І в мене сусід виколює свині, ми рубаємо гуси. Ціле село налагодили, ціле заводи. Добре, що наша служба, про службу не чую, бо ще поїдуть перевіряти, що в неправильних умовах тушонку роблять. Ну, бо це ж, часом буває зашкалює, розумієте? І ці речі, вчора Харків, сьогодні Харків просять довготривалого зберігання продукту. Це тушонка, це овочевий набір, це допомагає за кордону трішки всякими такими предметами гігієни.
люди віддають своє безкоштовно, їх треба підтримати, посадити. І вчора інформація прийшла від сільгоспуправління нашого, що десь в Франції, мабуть, має прийти 4 фури порядка 100 тонн насінневої картоплі. Це теж вона прийде на Волинь, будуть ділитися, ну, людям дати насінневий матеріал. І ми розуміємо, що це буде збиткове. Весь борщівний набір, він буде збитковий. Чому? Тому що ми його знову будемо віддавати безкоштовно. Ми його маємо садити. І от минулого року у нас було там 3 гектари борщового набору, ми цього року хочемо посадити там 15-20 гектарів господарстві для того, щоб... Ну, ми прийняли таке рішення з Максимом, що народ має їсти. Тобто, ну... Це все? Капуста, буряк, все, картопля, все, морква, цибуля, все? Геть і укріп. Вчора навіть прийшло насіння, ми вже сміялись, ми його не замовляли, але навіть прийшов укріп. Так, ну, що таке картопля молода без окропу? Правильно. Ну. І що таке квашений огірок, без якому окропу не буде окропу? Ви знаєте, взагалі ви сказали про те, що Україна не буде голодувати, тобто, що ми себе прогодуємо. Але ви ж розумієте про те, що скільки ми годували усіх інших, і скільки у нас лежить того, що ви сказали, і про кукурудзу, яку ми не маємо реалізувати. І проблема голоду в світі стоїть на 12% вже в Європі зросли всі продукти по вартості. От загально мені про це скажіть. Замала вас сума названа, значить, мінімум 30% подорожчання продуктів харчування буде. Це враховуючи дві країни, Україну і Росію, треба реалістами бути. Тобто з цих двох величезних країн, у нас хоч і маленька, але ви маєте, Росія дуже багато виробляла продукції. Ну, мається на зерно і все інше. І в них не будуть, просто будуть від них закриті, розумієте? А від нас просто будуть закриті фізично, бо вивезти порти не можна. Як воно повернеться? То як проблема з голодом, все ж таки, поза межами? Вона буде 100%. Це 100%, бо ми своєю тушонкою не можемо Африку накормити або там зерновою групою. Тобто вона буде 100%. Подорожчання продуктів харчування в світі буде. Це не буде означати, що ми будемо заробляти більші гроші. Наше завдання зараз перше – посіятись, друге – перемогти любим методом. Помогти сусідам посіятися, я хлопців закликаю, бо дехто не додумається до того, а не ображається. Селами допомогти тим, хто призвані, хто мобілізовані. Бо багато хлопців призвані, ще призиваються. Ви знаєте, я на сам кінець все ж таки усіх підтримати. Ви сказали, перемогти і посіяти. Це таких два найголовніших завдання. Давайте ми наших хлопців підтримаємо по той бік екрану. Я знаю, що ви до них їдете, а можливо не до всіх доїдете і не всі нас почують, але з Ютубу нас можна знайти. Готовим паски їм і ковбаски. На Великдень, на 24-те. Будете їхати, будете вести. Зразу з зятьом особисто будете передавати для всіх, правильно? Ну, ми поділили сектора. Хто за що відповідає? Так. Пане Руслан, все ж таки надія на перемогу, от вона десь так дуже-дуже близько. Я так вірю, що ми вже згодом будемо усі говорити в нашому ефірі, об'єднуємося просто такою величезною шаленою вірою в те, що перемога вже так близько, от буквально ще трошечки за Великоднем. Ви в це вірите? Нас перемогти неможливо. Нас неможливо перемогти. Я кажу кругом за кордоном, нас держава не скорене. Знаєте, просто зі сльозами на очах завершуємо цей ефір із Русланом Хомичем. Хочеться підтримати усіх фермерів, усіх приватних землевласників, щоб їм дав Бог сил, терпіння, усе посіяти своїми руками, незалежно від того, дасть держава кредити чи ні. Пане Руслане, я вам дякую. І я вам дякую. Дай Бог, ми знову зустрінемося в цій студії, уже говорити про перемогу і про те, що вже є перші паростки. Добре? Дякую. Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Волинської області був у нашій студії наживо. Дивіться 12 канал, не перемикайте. Тут завжди живі люди, активні, ті, хто борються за нашу волю і за нашу перемогу. І ті, хто возять ось ці величезні вантажі, картоплі, буряка і не тільки, аби наготувати Східну Україну. То так сталося. Західна Україна сьогодні буде усе робити для того, щоб проросло, виросло і усі були ситі і нагодовані. Будьте з нами, не перемикайте, бережіть себе.